З першого номера для багатьох коростенців «Апокаліпсис», а саме таку назву вечірка мала тоді, газета стала не просто засобом передачі інформації, а передусім співрозмовником, бо розповідала про звичайне життя та наболіле. «Газета – чернетка історія», – сказав хтось із відомих. «Газета – літопис краю», – скаже хтось, і це дійсно так. Знаєте, я колись не вірив, що ми дотягнемо до 20 років, тому що я знаю, що таке газета, як вони зникають, як з'являються, як зникають. І у нас в Коростені теж є такі приклади. Ось я пам'ятаю, була газета, здається, якась рекламна, і ще була 24 години, здається, була газета, і «Іскра» газета, от теж років два протрималася, і все. 20 років все-таки це поважний вік. І ми йшли до цього, тому що ми нещодавно відсвяткували тисячний номер газети, а це вже більше тисячі. А починалося все з того, що нам просто було тісно, ну мені особисто було тісно працювати в радянському полісі. Це була міськрайонна єдина газета з великим тиражом на той час, 25 тисяч, виходили тричі на тиждень. 90-ті роки, знаєте, такі от віяння, а ми молоді, нам треба було щось цікаве робити, писати, тому що газета партійна, ми безпартійні, нас не цікавило те, що посилав кудись редактор, а редактор слухав бюро партійне, і це формувало політику газети. І тоді ми працював зі мною, тоді Валерій, на жаль, покійний Валерій Нечипоренко, Василь Немиржицький, який зараз довгий час працював в «Іскристині», Василь Олександр Папиш, який зараз очолює журнал «Бердич» Бердичеві. І ось ми так, він з редакції, я з редакції, Папиш десь там на стороні був, на вольних хлібах. Ми вирішили зробити свою власну газету, і яка б була б цікавою. Вже багато років щотижня газета «Вечірній Коростень» інформує про важливі і цікаві, приємні і не дуже події. Розповідає про успіхи, нарікає на невдачі. Розмірковує про високе та не забуває про буденне. Повертається спогадами у минуле і мріє про майбутнє. Нам ще пощастило, що напередодні якраз газета вийшла у нас на Покрову, саме 14 жовтня, мав приїхати до нас претендент на перше президентське крісло, тому що вже ж була незалежність якраз. Ми якраз є ровесниками незалежності. І ось приїхав Леонід Макарович Кравчук. І він написав нам тоді такий автограф, ось його є, газеті, і журналістам писати для людей, за їх незалежність. І от ми 14 понеділок, в жовтні, ми випускаємо якраз цей номер перший з його автографом. Акт проголошення незалежності України, слово до читачів. І ви знаєте, якось так зразу ця газета викликала фурор. Перші читачі одержали, кажуть, боже, нове видання. У нас нічого не було, не приміщення, було 100 примірників газети, ми просто по ящикам порозкидали все і чекали, як кажуть, присуду людей. А потім все почалося, потім 200 примірників, 500 примірників, 1000 примірників, потім реєстрація. У 1994 році у засновників газети «Апокаліпсис» визріла думка змінити формат та назву. 4 червня читачі одержали оновлену газету «Вечірній Коростень». Не можна згадати поіменно і не поспіхом усіх, хто творив і творить вечірку. Це сьогодні газета стала своєрідним сімейним підрядом, де поряд з Віктором Васильчуком працює дружина та донька. За роки існування на шпальтах газети з'являлись тематичні сторінки для вчителів, підприємців, газета в газеті «Світлоістини», «Соколята», «Порадниця» та багато інших цікавих додатків і починань. Цікаве, що запам'яталось, наприклад, у газеті. От ми єдині зробили, наприклад, чемпіонат з доміно. Газета була, проводила, це взагалі такого ніде не було навіть по Україні. Ми його зробили. Ми заснували конкурс дитячої краси «Полісяночка» разом з міським будинком культури. «Міс літо», конкурс для дорослих. Літературну газету була у нас. Літературний альманах, який зараз переріс в літературний альманах уже. Що очікуєте від газети через наступні 20 років? Ну, по-перше, я хотів би написати книжку, тому що у нас була така 10 років життя, 15 років. А 20 – це все-таки такий вік, я вже говорив, поважний. Дуже хочеться, матеріалу вистачає на цю книгу. Хотілося б випускати її кольоровою, хоча б першу і останню сторінку. Хотілося б, щоб вона виходила справді тим тиражем, якого вона достойна. Тому що ми виходили свого часу, 2003 року, 7 тисяч у нас був тираж. Потім 5 тисяч, але ця криза, все.
Хотілося, щоб вона виходила так, як вона написана, 2,5 аркуші. Це, вважайте, більше 16 сторінок, чи 18, нам здається, сторінок. Можете ви від собі взяти газету 18 сторінок. Хотілося б таку. Ми у 2009 році випускали цілий рік на 8 сторінках. Був ще додаток «Вечірка плюс». 20 років для газети – гарна дата. Для сторонніх людей начебто і не дуже солідна, а для колективу редакції надзвичайно важлива. Хотілося б, користуючись нагодою, подякувати перш за все це читачам, які постійно нас читають. Є такі люди, що виписують газету із першого номера і до сих пір її переплачують. І подякувати тим людям, які завжди нам допомагали і допомагають. Ми щороку згадуємо тих людей, які нам допомагають. Які просто навіть приходять і щось пропонують, там якийсь матеріал дають цікавий. Всім дякую. А ми, я думаю, що виправдаємо ваше довір'я і будемо робити і далі гарну, цікаву газету. Ми щиро вітаємо колектив редакції з ювілеєм. Цікавих вам тем та вдячних читачів і вірних друзів.